Галочка, це Максим Васько, хата продуктів. По завозу у вас вулиця правильно Котляревського чи яка? Куди вам завозить товар? Яка то фірма? Ну, хата продуктів. Коли у вас окошко, щоб я перетасував, так сказати, пересортився, щоб не було накладочок? Я не розумію, про що ви говорите. Ну, дивіться, мені по вайберу скинули, специфікація, невеличкі партії вас цікавлять, да? 3 штуки за 2 дні. У мене товар ексклюзивний, довгопортуючийся. Ну, я професійний, так сказати, мерчандайзер. Можу вам забезпечити не тільки товар, но й рекламу. Що вам скинув по вайберу? Ну, дивіться. Навіть мелких, нікому не нужних товарів, це, ну, я говорю, що це ерундайзери в нас такі. Ми предпродажну підготовку проводимо пищевих і условно-пищевих продуктів. Чуєте мене? Я вас нас чую. Не потрібна навіть реклама, в нас груднички самі розповідають один одному по принципу сарафанного радіо. А для чого ви мені це все говорите? Ну, за хід продаж це дєтська коньячна смесь кріпиш. Мені не треба такої продукції. Як це не треба? В нас же ексклюзивний товар, який ми вже доставили в область. Хто замовляв вам цей товар? Ну, по вайберу мені скинули, сказали, Русланочки, завези на Котляревського. Так я так розумію, що 28-й номер у вас, так, чи як? Я не знаю, про який ви товар взагалі говорите, не знаю, хто. Так я ж вам кажу, свініна на говяжій косточці написано в мене. Пельмені 3 холостяка. Ні, я такого не замовляла. Ну, а морський грибішок з начосом. 60 кілограм. Хід продаж мене сьогодні. Це хліб з майонезом по-царськи. Було у вас таке вже, да? Завозили вам? Сир фарширований дірочками, утіна грудка з соусом для кольте. Ви чули про неї, ні? Ні, не чула. Це Лена. Так що продовжуємо святкувати ваш день народження, Русланочка, в ефірі найвеселішого радіо. З днем народження, з ювілеєм. Тримайтесь. Єлена, я стрічу на стол.